Якщо дивитися на те, яким чином відбудовувалася зовнішньополітична школа китайська, якщо дивитися на ті ідеологеми, які вона всмоктувала в той період, а це 80-ті роки, це 90-ті роки, вона абсолютно прозахідна, і в цьому плані вона набагато менше відрізняється від умовної британської або французької традиції, ніж внутрішньополітичні ідеологічні процеси в самому Китаї. Звідси шалене захоплення геополітикою, яке почалося ще з Лю Хуацина, звідти абсолютно там шалене захоплення в 90-ті роки нормативізмом, яке пішло з фуданської школи. Тобто, коли якраз відновлювали міжнародно-політичні школи, абсолютно більшість з них будувалася на основі правових шкіл, на відміну, скажімо, від радянської традиції, де вони будувалися на історичній традиції, на історичних школах. І це дуже сильно вплинуло в 80-90-ті роки на процес функціювання держави. Скажімо, з цього ми маємо одну з найкращих на сьогоднішній день практичних шкіл міжнародного права, плюс дуже потужну роботу в міжнародних організаціях, чому можна позаздрити і чому можуть позаздрити навіть деякі старі європейські держави. В цьому плані просто слід мати на увазі, що хоча Китай взагалі завжди супроводжується купою стереотипів. Ну, зокрема, завжди ми чекаємо, що якщо вони якусь доктрину чи теорію вигадують, то вона обов'язково буде називатися якось дуже метафорічно і поетично. Чого насправді в останні роки стає все менше і менше, і дуже часто вони починають вигадувати ці назви вже потім з подачі західних журналістів, які просто не можуть процитувати назву документу, як же це не по-китайськи. І за цим напівжартом, в принципі, є абсолютно реальне бачення того, що відбувається зовнішньою політикою. Китайська зовнішня політика нормальна зовнішня політика. Причому вона більш західна, ніж, скажімо, в багатьох сусідів. В ній, по суті, відсутня та ж сама постколоніальна парадигма, яка сьогодні є рушієм індійської зовнішньої політики, яка є рушієм індонезійської зовнішньої політики, яка є рушієм зовнішньої політики більшості провідних африканських країн. І цей момент, мабуть, не єдиний, звісно, і тут я погоджуюся з колегами з тими, що вони всі сказали, але і не останній за своєю важливістю, якщо ми з вами намагаємося аналізувати якраз ось цей контекст історичний, ідеологічний, філософський контекст, в якому будується зовнішня політика держави.